18-річним юнаком, військовослужбовцем строкової служби, потрапив на війну до Афганістану Геннадій Докашенко. Каже, прослужив там з 1986 по 1988 рік. Було 2 августа 86-го, коли я призвів. Було 2 серпня 1986 року, коли літак Іл-76 разом з нами приземлився на афганську землю. Там і розпочалась служба. До того я служив в азербайджанській РСР. Там я закінчив 3-місячні курси водія. Саме військовим водієм 2 роки і 2 місяці прослужив в Афганістані. Знаєте, багато чого запам'яталося. Лише сказати, що не запам'яталося. Коли ходив в наряд, супроводжував колони техніки. Найтяжче, коли люди гинуть. Все це запам'яталося. Хоча важко це згадувати. Батьки мої спочатку не знали, куди мене відправили, тому що не можна було писати їм про це. Була польова пошта і все. Заборонено було розголошувати таку інформацію. Це була військова таємниця. Ветеран Володимир Овдієнко згадує, був відправлений до Афганістану у свій день народження у 1979 році. 9 місяців я в Союзі служив строково, а потім по тривозі частину кинули до Афганістану. Ми туди йшли одним із перших. Щоранку прокидався і радів, що живий. Чесно кажучи, це справді радість була. В Заводському районі Запоріжжя 560 ветеранів Афганістану та локальних війн. Загалом на обліку в міському осередку Української спілки ветеранів Афганістану близько 3 тисяч осіб, включно з членами родин загиблих воїнів, розповів керівник міського об'єднання Української спілки ветеранів Афганістану Валентин Зарва. У нас є хлопці в організації, котрі пройшли і Афганістан, і АТО. Син загиблого в Афганістані Віктор Хорьковський зараз захищає Україну на сході. Присутні вшанували пам'ять загиблих в Афганістані та в інших локальних війнах хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу воїнам-інтернаціоналістам. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.